Життя на Дніпропетровщині триває та щодня примножується. Понад 15300 крихіток з'явилося на світ в пологових області. Попри невщухаючі сирени та обстріли, поки їхні татки боронять батьківщину, дарують світові нових українців, сміливі дніпрянки і переселенки. Аби народити на рідній землі, майбутні матусі повертаються навіть за кордону. Про подвиг бути мамою під час війни – далі Ніколь Савченко. На свої майже 4 кілограми щастя Інна з чоловіком чекали з нетерпінням. Вагітність планували давно. Та коли прийшла велика війна, вирішили пригальмувати. Але у крихітки Емілії були інші плани. Про війну взагалі ніхто не думав. Вже все. Думали про дитину, про вагітність, щоб все було добре, щоб все зберегти, щоб все вийшло. Тяжко, тому що дуже емоціонально, нестабільно, зриви. Я ще працювала постійно. У цей світ хоробре немовля прийшло під звуки сирени. За 40 хвилин було 2 тривоги, і за 40 хвилин ми народили нарешті. Перші емоції – це були сльози радості. Дякувати Богу, що все скінчилося, ці мучення, і що все добре з дитиною. Перший крик – це просто був... Не забуваємо. Дуже сильно захотів побачити цей світ і маленький Гліб. Хлопчик трішки не входив у плани своєї мами Анжели. У жінки вже 2 дорослих сина. Той час маля обрало небезпечний. Про вагітність Анжела дізналася в рідному Бахмуті під обстрілами. І радості, і, як говориться, і зараз таку життя. Ну, а що, вже нікуди діватися, якщо завагітніли, все. Приходиться рішати, куди діватися. Виростім, нічого страшного. Справжнім сюрпризом для своєї мами став і Богдан. І Юля з чоловіком, і лікарі чекали на Олю. Та малий навіть ультразвукову діагностику обвів двічі навколо пальця. Крихітний витівник став 4-ю дитиною у родині. І, можливо, не останньою. Я планую взяти ще діток. Все нове. Так, Маріуполь, це стільки сирот залишилось ужасно. Якщо б я не завагітніла, я б з чоловіком вже повела бесіду про те, що взяти ровесника Єгора, і, от таких теж 12 і 2 роки, поняли? А так як вийшло завагітніти, і, все одно розговор буде йти, що може двоїх діток ми можемо взяти. З'являтися малечі на світ допомагає дружній колектив пологового відділення. Минулоріч до нього приєдналася і старша медсестра Інна. Жінка – двічі переселенка. У 17-му році переїхала з Донеччини до Маріуполя. Наприкінці березня 22-го російська ракета відібрала її дім і в місті Марії. Нас з Маріуполя до Дніпра ми добирались 2 доби. Не могли ніяк. Спочатку був Бердянськ, потім Запоріжжя, де ми ночували. З моєю мамою, матусею, якій 83 роки, ці тітки 73 роки. У нас були коти, яких ми вивезли з Маріуполя, це мої 2. Донька була з зятем і маленький мій онук. У пологовому Маріуполя Інна пропрацювала 5 років. За рік у Дніпрі вже встигла прийняти 50 пологів. Першою тут зустріла дівчинку. Перше, коли прийшла сюди на роботу, це було... Дуже таке трепетно, що ти заново стаєш на роботу, заново бачиш, як народжуються діти, невзирає ні на ще, що проходить тут. Це ж радість, це початок нового життя, це саме гарне, що може бути. Всього за рік Великої війни у пологовому відділенні цієї лікарні народилося 570 немовлят. Це вдвічі менше за довоєнний час. Багато майбутніх мам, рятуючи своїх крихіток від російського свавілля, виїхали за кордон. Та дехто вже повертається додому. Інші все частіше приходять до родильного залу не одні. Ми підтримуємо наших жінок, які і намагаємося допомагати їм, які вирішили здійснити партнерські пологи. Дякуємо керівництву ЗСУ, які йдуть на зустріч жінкам, відпускають чоловіків, і дуже багато хлопців приїжджають і народжують разом зі своїми жінками. І попри війну, життя у пологовому вирує. І молоді матусі з досвідченими породіллями, і лікарі мріють. Мріють про здійснення нашого спільного заповітного бажання. Щоб відстали від нашої країни, пожалуйста, то ушли туди, к себе, так, закрили забором, як ліпрозорій, бо воно заразне. Це моє перше бажання. Все. Мир.
настане, і чи, щоб скоріше він був. Ну, я не знаю, хочеться просто жити. Жити, насолоджуватися життям. Хоч ми і народжувались під час війни, але дуже хочу, щоб вона її не бачила. Ніколь Савченко, Ольга Величко, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».